Те, що машини на Грушевського з обох сторін вулиці припарковані одна біля одної, нікому не заважає, переконують поліцейські. Кажуть, тут рух односторонній, заторів як таких немає. А відтак забороняти зупинку не бачать сенсу. На сьогоднішній день ми не бачимо такої крайньої необхідності для того, щоб заборонити паркування навіть з одного боку проїзної частини. Поліцейські додають, бажання хмельничан реалізовувати просто немає як. Заборонити парковку на Грушевського – значить створити колапс. Бо на вулиці купа офісів, а от парковок – катма. На вулиці Грушевського, на ділянці від перехрестя з вулицею Проскурівською до перехрестя з вулицею Подільською знаходиться дуже велика кількість різноманітних офісів, які приїжджають як відвідувачі, так і працівники цих офісів. І подіти транспорт взагалі нема більше де, як паркувати їх по обидві сторони від проїзної частини. Проблема відсутності паркомісць у Хмельницькому катастрофічна, кажуть в поліції. Додають, через їх відсутність останнім часом почастішали випадки паркування на зелених зонах. І з ними борються. Так само притягують до відповідальності і тих, хто ігнорує загальні правила паркування. Лише на Грушевського від початку року зловили аж 29 горе-паркувальників. Через те просили б у хмельничан створити іншу петицію, котра б і справді допомогла. І тим, кому треба постояти, і тим, хто їде. Необхідно би було створювати петицію по облаштуванню якихось додаткових стоянок, якщо є на то можливість, якщо є якась виділяється земельна ділянка, щоб в центрі міста навіть гості нашого обласного центру могли б приїхати, припаркуватися. Хай би вона навіть була платна, та парковка, але щоб вона була. Оксана Чушкіна, Антон Чапалда, Сергій Криштопа. Новини, телеканал «Ексклюзив».